Можешь ты мне включить такую песню? Да, и слух обутал. Ну что ты пьешь? Слова. А я не знала, что это дистал. Буква, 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 слово. Вітер дує. Всім привіт, мене звати Іра Семчич. І як ви, можливо, пам'ятаєте, якщо ви на мене довго підписані, то колись, роки два тому, у нас було таке саме відео з таким самим видом. Ужасно пересвічене, але у нас було відео. А зараз цей пересвіт спеціально. Не через те, що ми не вміємо настроювати камеру під відповідні умови, а щоб вам нагадати той вайб, той самий, що був 2 роки назад. Сьогодні ми будемо відповідати окремо на однакові питання про нас, про наші стосунки, просто про нас. І одна людина буде в навушниках сидіти, а друга людина буде відповідати, і потім ми змонтуємо, і ви будете бачити, чи однаково сходяться наші відповіді на запитання. Я буду в окулярах, тому що я навіть в окулярах нічого не бачу. У мене просто несприйняття сонця. Так що давайте без лишніх слів переходимо до сьогодні. Ти забув зробити. А що будемо слухати? Тут могла би бути реклама якоїсь групи. У нас тут теж 19 запитань, тому що дехто не хотів вибрати менше кількість питань, тому я не знаю, можливо, це від дуже довго, сорі, якщо ми вас затримали. Так, перше запитання. Хто частіше йде на примирення? Мені здається, що Боді... Але з іншого боку, мені здається, що я. Тому що Боді взагалі всі а-ля сварки не сприймає як сварку, для нього це не сварка. Тому швидше все... Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Тому швидше всього можна, напевно, сказати, що Боді, через те, що він просто, він, типа, не свариться зі мною. Того швидше й мириться. Якщо можна так сказати. Я би сказав, що я. А що казати? Я взагалі просто одна завжди кажу, ми часто сваримося, а ти кажеш, що ми не сваримося. Я не вважаю, що ми сваримося. От зараз в неї дебільний настрій, через те, що в неї щось десь там контакти якісь в голові відходять в декількох дротів. І от воно сидить скривлене щось. Але я не вважаю, що ми сваримося. Що ні? Знаєш, я радий, що я з нею, так що... Я не знаю, мені здається, що я стараюся швидше, бо вона ж хоче настрій показати свій далі, типу, це все, а я швидше там скажу, Ірочка, тю-тю-тю-тю, вдаваючи, що всього не було, хоча я дійсно не придаю тому просто-напросто уваги. Наступне запитання, чи знайомі наші батьки, і таке запитання, походу, було якраз 2 роки тому. Знайомі дуже давно, ми зустрічаємося 5 років, а вони знайомі, можливо, 4 роки. Боді дуже скучно. Тобі ще треба 20 хвилин десь так сидіти. Тобі ще десь 20 хвилин треба так сидіти, того... Ми по черзі будемо. Всі емоції... Ні. А на що мені тут сидіти? Може ти в кімнату був? Ні, тут сидить. Ми так само знімали. Ні, ми по черзі тут були. Так, 100% по черзі. Треба 5, бо це дуже довго перед... Ну я буду скучати. Ну добре, я буду розвлікатися як зможу. У мене тут є м'яч. Ні, то який м'яч? Ми вже по-любому на це питання тоді відповідали. Так, наші батьки, звичайно, знайомі, ми вже 5 років зустрічаємося, і це сталося якось раптово. Типу, ми заходили з мамою до Іриних батьків на якийсь там, на якийсь кафійок, на вечерю, на Новий рік цей ми разом проводили. Мами наші зустрічалися собі просто на каву десь окремо, так що, да, підтримую зв'язки. Наступне запитання, хто з вас більше ревнує? Я, 100%. 1000 мільйон відсотків, тому що Бодя взагалі не ревнує. Бодя взагалі не ревнивий, прям взагалі не ревнує, мене це, якщо чесно, бісить. Тому я 100% ревнивіша. Ну я взагалі, напевно, став неревнивий в цілому, бо я зрозумів, що це трошки така якість характеру, яку людям треба забувати. Неправильно відноситись до іншої людини, як до своєї власності. Не має бути цього відчуття собственника. Я в собі це переборов десь там в років 18, оце почуття ревності. Я вважаю, що якщо ти хороший чувак чи хороша дівчина, так само це і дружби стосується. Якщо ти себе викладаєш на повну, то тобі, в принципі, нема чого ревнувати. Я, звісно, не самий класний чувак. Взагалі, Єрі сам кажу, слухай, ну от сфоткайся, зроби секс, щоб тебе хотіли пацани, щоб ти себе відчувала бажаною. А вона, стидається цього. Ну то чого, де я маю тільки ревнувати? Я кажу, викладай жопи свої, викладай в інстаграм, щоб пацани тобі писали. Тоді, може, заревнує, будеш тішитися. Наступне запитання. Які звички бісять? Тебе в Боді, а Боді в тобі? І так, що Боді бісить мені, це то, що я лінива. Що ще? Не знаю, мені здається, що тільки те, що я лінива. Ну прям, щоб якась конкретна звичка бісила, мені здається, такого немає. У мене немає якихось таких супербісячих звичок. Типу там я не сьорбу чи ще щось. О, якраз запитання, що мене бісить в Боді. Мене бісять всі звуки, коли люди їдять з якимось звуком, якраз Боді почав робити.
Люди тямкають, я не знаю. Просто, причому Бодя не тямкає, він просто її закритим ротом, але в нього такі тонкі щоки, що через них все чути. Я просто чую, як він жує. Насправді він тихенько їсть. Що ти тішишся? Я його обсираю, а він тішиться. Ну я зрозумів, що ти говориш. Ти забереш у мене. Це, що перше прийшло на думку, а не то, що там супер сильно бісить. Я себе відчуваю, як на кожній тусовці. Хтось щось говорить, їм цікаво, а я просто музику слухаю. Бачите, навіть вона не хотіла речення дослухати, вже наушники вбіли. Це моє життя. Які звички бісять тебе в воді або... Ага, ми типу і про це... Ага. Мене бісить, що вона дуже ліжебока. Типу, їй деколи віддерти від ліжка. Мене від кімнати віддерти важко, але ну там своє вже чинники. Але принаймні з ліжка я піднятися ладен. Це, напевно, таке фундаментальне прям. А, і ще мене бісить її дуже упереджені жорстко у тому, що, типа, сліпнот, херня, все. От, ну, рок любе, десь там, де ваша музика, ніж, блін, якась там Ніна Матвієнко, це вже все, це вже жорстко. І вона зразу так корче вже то лице, що як 12-літня дівчинка якась така, знаєте, коли оцей був жорсткий поділ. Ми там репери, ми рокери, і не дай Бог там рокеру сказати за реп, він аж так, блін. От таке саме от вона себе строїть, і так само це може стосуватися якогось фільму, я їй кажу, що це старий фільм, вона така упередженість, це, думаю, треба перерости вже ближчим часом, бо було б добре. Що її бісить в мені? Ну, вона мені каже, що я голосно їм, але я їм з закритим ротом. Я не дозволяю собі їсти з відкритим ротом, це для мене обще не виховано. Я не знаю, так, це я класний пацан, нічого не бісить, не тішиться кожним днем зі мною. Її бісить мої шутки про смерть і в частності про суїцид. А я вважаю, що це дуже офігенна тема. Це вона прям деколи хі-хі-ха-ха, а деколи вона прям так біситься, що вона каже, все, я йду, типа, додому, не йди за мною. Я не знаю насправді. В мене просто є така штука, що я завжди кажу, що у нас все супер. А вона каже, що та ні, є трабли. А я такий, та що ти? Це було вже вчора, то вже не важливо. Може, оце її теж бісить, насправді, так. Да. Що я не придаю серйозного значення якимось нашим тьоркам, бо вони для мене настільки побутові, що я, ну, для мене мають значення якісь серйозніші конфлікти, але така битовуха, вона, типу, прийшла і пішла, і я не даю їм уваги. Думаю, їй це теж бісить. Наступне запитання, чи кожного дня ви списуєтесь, гуляєте, бачитесь? Гуляємо не кожного дня, гуляємо взагалі досить рідко, ми переважно просто проводимо спільний час, чи це виконання якоїсь роботи, чи це піти по справах, чи ще щось. Бачимось, напевне, 5 разів на тиждень, не кожного дня, але дуже-дуже часто. І чи списуємось ми кожного дня, мені здається, що в нас, може, було до 10 днів за всі 5 років зустрічання, коли ми не списувались цілу добу. І то, мені здається, це, ну, давайте не будемо брати до уваги там проект, коли я не переписувалась, а суто такі моменти, коли ми двоє по домам і просто не списуємось, бо там не хочемо, не маємо чим поділитися. Беремо до уваги тільки отакі моменти. Максимум 10 днів за всі 5 років. 5 років. Фу! 5 років і 3 місяці. Переписуємося прям кожного дня, не знаю, там, чи було якесь таке, ну, було по-любому, хоча б один день, що ми десь там не говорили один з одним через щось, але так, то ми переписуємося весь час, гуляємо, ну, типу, що бачимось, ну, це, певно, через день, я не знаю, це реально 5 років через день, там, було, що Іра на проект їхала десь на місяць-півтора, було, що я в Італію їхав десь на 3 тижні без неї, може, коли я десь там хворів, щось таке, типу, так, то ми, по суті, 5 років, чуть не день у день, і є така штука, да, насправді, що деколи хочеться відпочити, може бути, що я навіть приходжу, я з нею бачуся, я чую, що якось морально вигораю біля неї, бо вона якось висасує мою енергію, або вона щось там сказала не так, щось вчинила не так, і я от прям чую, що ой, мені треба зараз от від неї відпочити. Я йду додому, але ну, я тільки зранку встаю, і воно все вирубається, і я вже хочу її написати, розбудити її, там сказати, що давай, підняла задницю, пішла працювати. От. Я така людина, що я з відносинами взагалі туго і, ну, з якоюсь там, не знаю, емпатією до людей, з якимись почуттями до людей, мене дуже туго, дуже скупий на щось таке добре, але з цією дівчиною я по-інакшому не можу. Наступне запитання, наскільки ви тактильні, тобто, чи часто ви обнімаєтесь, цілуєтесь за день тощо? Цілуємось ми не кожного разу, ми бачимось не кожного дня, обнімаємось часто. Ну, давайте, може, в якихось, я не знаю, відсотках вирахуємо від найтактильнішої пари, коли кожного дня цілуються, обнімаються по спертанку, це нехай 100%, які взагалі не контактуються, а-ля друзі, 0%, ну, ми десь на 50% тактильності. Хоча як коли, в принципі, як який день, під настрій.
Насправді ми капець сніженки. Типу, просто ми ніколи це не виставляємо на показ, бо слава Богу, мені пощастило, що вона теж вважає, що фотки з поцілунками це обрегаловка полнейша. Ну, насправді, деколи ще десь можна там цьому. Але є такі люди, що вони так ужасно роблять, боже, як дивлюсь їхні фотографії, думаю, що у вас не так з головами. Ми ніжимося весь час постійно, і деколи це виглядає з сторони, напевно, теж дуже огидно. І того воно все лишається вдома, або принаймні десь хто, ну, так, щоб це не бачили люди. Але деколи, да, я люблю. Поняв, вона про це розказувала, що я може там в банку десь дуже в мене приходив порив ніжності, і я там хочу її дуже потіскати. Ну, але це не виходить на пошлий рівень. Просто вона вважає, що при людях треба себе вести дуже стримано, що вона вже дуже доросла для всього. А просто, ну, типу, пощіпатись там щось поскоботатись, мені здається, на людях це норм. Це не пошло, це не огидно. Так що от. І так, наступне запитання, чи часто сваритись? Я знаю 100%, що будуть поїсти це запитання, він скаже: «Та ми ніколи взагалі не сваримось, та ти що?» Ніяку він сварку не сприймає як сварку. Для мене, ну, коли ми кричимо один на одного, це сварка. Не знаю, для тільки буданчика мальованого на всій планеті Землі це не сварка. Щоб такі прям величезні якісь були сварки, коли ми там розходились, ігнорували один одного. Ну, я не знаю, теж, може, один раз на рік буває. Ну, бреше, бачите, завжди людина, коли от кудись хоче руки діти, то бреше. Десь раз на рік точно буває. Така прям, що ми сваримось жорстко. Але, ну, це швидко проходить. Нема такого, щоб ми там розходилися і ще щось. Боля скаже, що ми не сваримося. Частково відповів на це запитання в якомусь попередньому, в якійсь попередній відповіді. Є якісь, звичайно, є якісь конфлікти інтересів постійно, ну, бо не буває двох людей однакових. Якщо б ми були однакові, нам би було не цікаво. Так що якісь конфлікти інтересів є, але сваркою, яка би там прям ставала загрозою для розторгнення наших стосунків, я це не вважаю. Чому не хочете жити разом? Буває емоційне вигорання від один одного. На друге запитання я якраз почала думати, чи буває емоційне вигорання. Мені здається, що напевне ні. Ну, один раз на рік, коли хочеться побути самим вдома, мені здається, це не можна назвати якимось емоційним вигоранням. Це просто, як нормальна кожна людина, хоче деколи побути самій вдома. Не знаю, поробити якісь б'юті-процедури чи ще щось. Ну, може, частіше, ніж раз в рік, ладно, це я перегнула. Нехай раз в місяць навіть. Але так, щоб нас прям хотілося б мати якусь там перерву в стосунках, тут такого ніколи не було. Чому не хочете жити разом? Бодя зараз живе сам, йому прикольно. Я часто приходжу. Мені нормально жити з батьками поки що. Я не знаю, що буде в майбутньому, в близькому майбутньому чи далеко в майбутньому. Але поки що так, я не маю відповіді, чому ми не хочемо жити разом, тому що немає якоїсь чіткої відповіді. Точніше, навіть не так я скажу. Немає такого, що ми не хочемо жити разом. І якраз наступне запитання. Ви двоє збираєтесь одружуватись? Ну, я збираюсь. А Боді вже хай за себе відповідає. Теж я частково про це казав. В принципі, просто нам комфортно так. Зараз я з'їхав, взагалі живу сам якийсь час, жив з батьками. Напевно, ну, прийдеться вертатися до батьків, хіба, не знаю, може, діла пійдуть вгору. Але ближчим часом з'їжджатися нам не треба. І, ну, взагалі, наше покоління, воно ж таке більш вільнодумне. Ми шаримо, що нам не обов'язково одружуватись швидко, або не обов'язково одружуватись в принципі. Да? Типу, ми навіть недавно от говорили, вчора ми говорили з такими старшими вже людьми, їм там, типу, по 30+. І вони казали, що не женимося вже купа років, і поки що, ну, і не хочемо. Бо ми розуміємо, що це просто контракт юридично, нотаріально посвідчений. І якщо я їй довіряю, якщо я, ну, навіть якщо ми наживемо вдруг якесь майно, і щось би сталося, що нам би треба було розійтись, я впевнений, що ми би його адекватно поділили. Типу, бо я з неї би не хотів взяти більше, ніж треба. Я би швидше навіть лишив, мені так здається. Я взагалі куди мене занесла? Вона тут була прожити разом, а я вже про одруження всі діла. Поживемо разом, ще обов'язково. Просто чим пізніше це станеться, тим краще, бо ми не будемо один одному не доїдати. Ви двоє збираєтесь одружуватись, якраз третє питання, про що я тільки що, собственно, говорив теж. Ну та, напевно, збираємося тільки через то, ну, може, тут негарно про... Я швидше через то, що це буде угодно нашим батькам. Іра, в принципі, теж таки казала, але я не знаю, може в неї там десь глибоко якась така дівча штука і сидить, що то хочеться. Ми і про весілля, як говорили, то спочатку хотіли щось тематичне, потім взагалі думали, що чим менше народу, тим краще. Не знаю, до чого. Ну, думки, вони ж, блін, еластичні, вони весь час міняються. Типу, спочатку думаємо так, сяк, і того добре, що ми це не зробили зразу, бо потім би жаліли. Одруження – це не то, що я прям би хотів, щоб це було якоюсь нашою ідеєю, про яку ми весь час думали. Швидше нам треба думати, як якісь наші діла організувати, щоб там... забезпечити нас на потім, щоб ми могли там, якщо прийдеться дітей зробити. От про таке треба думати, а одруження це типа, ну, це чуть не спонтанно можна зробити, так що байка. Я не знаю, ти будеш зараз кадри підпав. Ні. Який сенс? Бо жарко. Ти сидиш,
двох кофтах і в шапці, звісно, тобі жарко. Ну так, ти що хотіла? Ну, п'є пиво, бо йому жарко. Вдівся. Сказав там скільки градусів? Я вам сказав. Скільки? 25 градусів. Кажу, ти мені жарко. У мене ще стяна, до речі, сорочка. Ні. Питання від підписника. Ти кохаєш Богдана? Ні. Чи були у вас кризові стосунки? Якщо так, то як боролися з цим? Я теж знаю, що у нас буде різна відповідь з Бодію на це запитання. Через те, що, по-перше, у нас двох погана пам'ять, але я запам'ятовую чогось погані речі, а він хороші. У нас була така криза після того, як я вернулася з проекту. У нас була така нормальна криза. Ми, напевно, півроку після того, як десь приблизно півроку після того, як почали показувати сезон, то в нас були прям досить складні такі стосунки. Не завжди, типу, просто були якісь такі непорозуміння на постійній основі. Це не були сварки, ми там не хотіли розходитись, але було важко мені особисто. Типу, просто через те, що в мене кардинально помінялося життя на до і після, і в боді залишилось все так, як було, а в мене змінилось, і через це у нас получалось якісь непорозуміння. Так що можу сказати, що так. Як ви з цим боролися, ми просто це перетерпіли, звикли до цього. В боді теж почало щось мінятися, не тільки в мене. Не знаю, якось просто перетерпіли. Я за біржею наших стосунків якось не слідкував, щоб прослідкувати кризу. Ні, ну я взагалі вважаю, що прям криза, щоб була, то ну, ні. Якось... Це... Ні, ти що? Якщо вона вдруг наступить, то я би з нею, звичайно, боровся, і я би йшов запросто до якогось сімейного терапевта, чи як це правильно називається, сімейного психолога, бо я взагалі не проти цього. Я вважаю, що це дуже правильна практика, вона в Європі поширена, а в нас люди дуже до цього ставляться, ну, на які в них якісь тупі стереотипи. Так що ми би це побороли, типу, за нефік. Доброго дня, як ви один одного розумієте? А якщо сваритесь, то як миритись? У нас є на Бодіному каналі є відео, де ми все відео построєне так, ніби один одному маємо розуміти з півслова, там закінчити приказку, яка подобається, наприклад, я мала закінчити приказку, яка подобається Боді, яка якимось його поглядом підходить і тому подібне, тому залишу на це відео посилання внизу і на першу частину, точніше на першу частину, а просто на таке саме відео, яке ми знімали 2 роки тому, теж залишу посилання внизу. Як ми один одного розуміємо? Полослава дуже-дуже часто. А якщо сваримось, то як миримось? Знову ж таки, батько скаже, що ми не сваримось. Як миримось? Ну, просто переступаємо через себе і все. Щось не подобається, не подобалось. Може, це минуло вже навіть відчуття. Або просто треба переступати через себе і йти на перший крок, і не боятися цього. Не треба думати таким, типу, ой, минулого разу я перше мирилась, значить цього разу він має зробити перший крок. Ні, ми по таких установах не живемо. А, добрий день, як ви друг друга розумієте, якщо поссорились, то як міритесь? Тут важко насправді. Деколи це займає довгі години обґрунтування своєї думки, і кожному здається, що він елементарно висловлюється, дуже доступно, що взагалі володіє просто обширним вокабуляром, і що, ну, що ми просто ізясняємося, легше нема куди, але це дуже важко, і все полягає тільки в розмові. Типу, постійно пара повинна говорити про все. І як тільки настає якийсь скрутний момент, треба це обговорювати і, ну, якщо не буде з першого разу зрозуміли, ви поговорите раз, другий, третій, наведете приклади, наведете, блін, не знаю, хоч приклад з кінематографа, хоч з ваших знайомих, і старатися розуміти з другої сторони. Хто перший проявив симпатію і спонукав до початку стосунків? Я, знову ж таки, можна брати різні моменти. Я лайкнула фотку спільну, але він перший написав. Перший раз ми двоє зустрілися взагалі нечайно, тому що він в кафе забув прапор, а я його забрала, бо я ще була в тому кафе, і ми зустрілися, щоб я йому той прапор віддала. І перша зустріч така один на один вийшла спонтанно, тому тут ніхто не проявляв ніякої симпатії. Перший поцілунок проявив Бодя. Та Бодя перший поліз до мене цілуватися. Так що все, давайте будемо вважати, що він. Ну, скажімо так, ця егоїстична дівчина пролайкала фотографії в мене в профілі тільки там, де вона була, і навіть не факт, що вона на мене ВК тоді підписалася. Я не знаю, що. Навіть не знаю, чого тоді підписалася. І я написав, так. Да. Але, блін, чесно, я не пам'ятаю. Я тоді був ще, напевно, скупіший на прояви якихось емоцій, ніж зараз.
того я не знаю. Чесно, я не знаю. Ну ми фліртували чуть не сходу там в переписці, да, воно проскакувало, бо у нас було дуже багато схожих якихось речей, ми про що тільки не говорили, вона така, та блін, та в мене теж. Я такий, ой, та й в мене теж, блін, як так може бути? Та ну, нас світ прям просто зводить. І да, флірт пішов, так що, ну ми, короче, втюрили зразу, тільки вона не признає нікого. Ну є. Наступне запитання, чи були відносини на відстані, чи так, то як довго і як їх зберегли? Найдовше мені бачилось, це якраз теж, коли були на зйомках проєкту, це близько місяця. Один раз ми не бачились 3 тижні, коли батько був в Італії. І знову ж таки, близько місяця, там буквально без пару днів в місяць, ми не бачились на карантині цього року. Цього року взагалі було класно. Ну, типу, в смислі класно, як це правильно сказати, це було корисно. Просто побути окремо і розцінити по-новому стосунки і важливість один одного в житті. Я теж вже, я, блін, в попередніх питаннях я вже на все відповів. Іра була місяць чи то півтора на проєкті. Я був в Італії 3 тижні, і це, напевно, все ж максимум, що ми були десь на відстані, і що ми взагалі були порознь, не в одному місці, і щоб ми не бачились через день. Як зберегти, то, блін, ну, просто нічого не ісполняти дурного і старатися підтримувати зв'язок. Либо в Італії ми були весь час на телефоні. Ну, типу, в мене інтернет був тільки дома, а я протягом дня ходив і знімав якісь відоси, типу, прям як влог ходив собі. От дивись, в Європі чисто, такий от дивувався зі всього, це все скидав просто протягом дня. А на проєкті, типу, вона мала змогу мені позвонити раз на тиждень, і було, типу, неприємно, важкувато, але хоча добре, що і то можна було. Чернуєш ти Боді до його подруг? Боді нема подруг. Якісь там були чуть-чуть подруги, але їх вже нема. Запитання, чи ревнуєш ти будь... А що я маю тут це сказати? А в мене подруги взагалі є? Далі будуть 3 запитання, які були у минулому відео, але мені стало цікаво порівняти наші відповіді зараз і порівняти ті відповіді, які були раніше, 2 роки тому. Тому зараз будуть ці запитання. І перше це, скільки дітей хочете? І моя відповідь не змінилась. Я знову ж таки хочу більше 2 дітей. Нас 2, значить ми зробимо 2 нових людей в цьому світі. Страшна тема взагалі. Я не вмію про неї якось так віджартуватися, сказати, типа, ой там, на діточок, як на небі зірочок, бо для мене це максимально. Я був в попередньому відео, я то саме казав, що це надзвичайна відповідальність, на яку ви ніхто, блін, не усвідомлюєте на той момент, коли ви робите дитину. Чи хоч хоче дитина бути витягнута з небуття і затягнута в цей світ? Не хоче. А ви за це відповідальні, і що ви потім з тою дитиною робите? Не знаю, єдиний варік це типу, робити дитину і робити з нею зразу боксера відбитого, який ніколи не задумається про якісь проблеми мировоззнання. Просто буде тішитись тим, що, наприклад, якщо ми заробимо з Ірою достатньо грошей, він буде тішитись, що в сім'ї є гроші, що ми йому подаруємо машину, що він може ходити в клубешники, і буде чистим гедоністом, і тоді буде задоволений. Ну, прикольно було б взагалі мати да, хлопчика і дівчинку, бо це женщини з Венери, мальчики з Марса, і це дуже різні стихії. Коротше, з цими 2 стихіями впоратись було б, звичайно, цікаво, було б класно і хлопця виховати, і не такого, типу, прям маскулінного, а от здоровомислячого, який би достатньо мав і маскулінності, і якісь би там жіночі начала мав, і дівчинку правильно виховано, було б. Було б класно дати цьому світу розумних, хороших 2 діток, але будемо бачити. Колись одружитись по-справжньому, яке буде весілля? Чесно кажучи, не знаю, я вже настільки поміняла думку про весілля і про одруження. Одружимо 100%, чи буде весілля, я, чесно кажучи, навіть вже зараз не знаю. Чи хочу я його? Якщо підготовка до весілля буде тривати не більше 2 місяців, то так, якщо більше, то ні. Але знову ж таки, я не хочу там просто зустрітися в якомусь рандомному кафе. Я такого не хочу. Я хочу, якщо вже робити, то вже робити якісно, класно, красиво, естетично. В якому стилі, наскільки людей, не знаю. Типу, 2 роки тому я, напевно, щось там собі думала, гадала, але розуміючи, що ми вже 5 років зустрічаємось, і типу, ми все ближче і ближче до цього кроку підходимо, то я максимально стараюсь про це взагалі не думати, тому я не можу відповісти. Це ж, по суті, то питання, яке вже було, тільки тут конкретика, яке буде весілля. Взагалі, щоб було мінімально людей, це свято буде в першу чергу для нас, а не так, як наші люди думають, що... Я навіть не знаю, чи вони думають в цей момент. Вони такі, ага, весілля, так, давай зразу, значить, шукаємо банкетний зал на 300 людей, а 300 людей, ну, вони знайдуться, типу, по-любому. І я десь недавно про це якраз жартував, що у нас з Ірою буде дуже нерівне весілля, бо я, типу, візьму кількох кентів, там, не знаю, маму, бабулю, все.
я типу з родини ні з ким не тусуюся, не кінтуюся, в мене якось не склалося. Ну, не агресивно, а просто, ну, немає типу точок соприкосновення. Стилістика це теж воно. Тут хочемо одне, тут можемо за інше захотіти. В принципі, нам подобається щось типу під ретро закос. Можна замовити тематичну вечірку, таку, щоб ми були максимально розслаблені, щоб ми не переживали весь час, що ми відповідальні за всю там шоу-програму, за те, щоб гостям не було скучно. Запросили маленьку кількість людей, всі собі на релаксі, музичка, може ми там в стилі 40-х років, там повоєнна Америка, типу ми якісь там гангстери, от все це все. Поле для фантазії величезне, типу, щоб зробити тематичну вечірку, це дуже цікаво. Захочемо, в той момент придумаємо і зробимо. Справді зараз судити, тому що ви ще в стилі Грі Престолів зробимо. Я буду Джон Сноу, вона буде Дейенеріс, і вибілим їй все волосся хлоркою. В будь-який момент щось стрільне в голову. І останнє запитання. Яка ваша найкраща поїздка і відпочинок? Це 100% Італію. Я не знаю, чи перша наша поїздка спільна в Італію, чи друга. Я взагалі би назвала ці дві поїздки просто шикарними. І, напевно, все-таки друга, тому що нас вже більше відпускали з нашого містечка далі, десь поїхати. Ми їхали і в Рим два рази чи один раз, і в інші міста. Коротше, шикарний відпочинок. Я би дуже сильно хотіла одному місті, в якому ми були два дні, Гаєта, поїхати туди прямо на тиждень і так добряче походити, тому що там і архітектура, і море, і гори, там все просто об'єднане в одне, і це взагалі моє улюблене місто, і якщо ми поїдемо туди і залишимось там мінімум на тиждень, це буде 100% моя улюблена поїздка. Найкраща поїздка відпочинок. Ну, ви як замітили, то ми не особо взагалі десь ганяємо, бо... А ми взагалі бомжі, а я то бомж X2. І була можливість поїхати в Італію, да, це було просто супер. І тим більше класно, що Іра розділяє мої погляди на рахунок відпочинку, що нам не треба чогось не пойми чого. А я в тіні. Що їй не треба чогось не пойми чого. Наприклад, зараз ми в цьому доміку. Татарові за межами Буковелю, і ми приїхали вчора в Буковель, ми двоє типу блювали від того всього кіча, які там люди приїжджають на пафосних машинах, сидять в тих бунгало знятих за хер знаскільки грошей. Вообще просто ужасно, там несмак страшний. І от Зірою класно з нею може. То, що їй типу влом кудись іти, да, але вона деколи це переборює, останнім часом все більше і більше. І от ми в Італії собі просто на автобусі поїхали там в маленьке містечко, наприклад, в Гаєту ту ж, вона по-любому за неї казала. Ми собі походили, поїли бутерброди з рюкзака, запили водичкою, десь там раз сіли в бар, раз пішли на морозиво, але по суті це все такий економ-варіант, це все такий бомжацький стиль, і я би хотів більше таких подорожей, я надіюсь, вони будуть, я би хотів там в Чехію поїхати, от щоб ми просто без якихось готелів, без того всього, а отако пішечка, там самі вивчали ті вулиці чи орендували машину. Але на даний момент найкраща наша подорож це все-таки Італія, ну в цілому загальна Італія, бо ми там і на море їздили, і от в Гаєту, в Касерту, якісь там менш відомі точки. Ну все, це відео. Не знаю, що там при монтажі виявиться, чи ми однаково відповіли, чи ні. Дякую вам за перегляд, дякую, що були з нами. Пишіть внизу, якщо ви хочете більше відео з Богданчиком, тому що він тепер мені монтує відео. Тепер можна частіше відео знімати, бо він бідненький мучиться з моїм монтажем. Все, дякую вам за перегляд, дякую, що були з нами. До скорої зустрічі. Па-па. Такое.